Перша відповідь на питання, яке Валерій Іванов поставив. В якому стані ми знаходимось? Мені колись давно один мій колега, товариш, який працював в парламенті, ну ще за часів, я не пам'ятаю, Ющенка чи Януковича, і була якась кризова ситуація, я його питаю, скажи, ну яка ситуація? Він каже, ти знаєш по-русски? Ти знаєш, я вже віжу світ в кінці тунеля. Я поки ще не розібрався. Це вихід, чи це до зустрічі мчиться локомотив? От такий стан є, знаєте? Але я вам чесно скажу, я оптиміст по-натурі. Я вірю, що, знаєте, попри те, що є, ми йдемо вперед. З синяками, з ушибами. Ми хочемо дуже швидких змін, але не робимо їх самі. Але питаємо, знаєте, що от коли буде краще жити. Я не знаю, ментальність чи це народу, чи особливість часу. Ну щось таке є. Я нещодавно бачив карикатуру десь в Фейсбуці. Знаєте, коли там стоїть черга в кіоск, і там зрада стоїть 100 чоловік, там долой, ганьба стоїть 50 чоловік, а я хочу, я можу, нікого немає. Знаєте? Тому це теж реалія нашого життя.